Уже більше тисячі порушників карантину на Дніпропетровщині. Майже половину протоколів поліцейські склали на продавців, які торгували продуктами без засобів індивідуального захисту. Адміністративна відповідальність чекає на 213 мешканців, які вийшли з оселі без маски чи документів. 88 порушень правоохоронці зафіксували серед водіїв. Вони перевозили більше пасажирів, ніж дозволяється в громадському транспорті. 17 протоколів склали за недотримання самоізоляції, 19 – за прогулянки компаніями, ще 24 випадки – це перебування в зелених зонах. Також в області є троє розповсюдників неправдивих чуток, двоє освітян, які порушили правила роботи навчальних закладів, і четверо людей, які не дотримувалися санітарних і карантинних норм на ринках. Із 154 ринків на території області закрито 86, останні 68 ринків продовжують роботу та здійснюють роздрібну торгівлю продуктами харчування для населення. На території області розгорнута робота 28 пунктів перевірки автотранспорту. На контрольно-пропускних пунктах за добу перевірено 5680 транспортних засобів. Усього за весь час роботи блокпостів перевірено 120271 транспортних засобів.